На подіумі дефілює учениця обласного навчально-реабілітаційного центру 15-річна Катерина Кухарчук. У мене був стиль бізнес-леді і вечірній стиль, в якому зараз я вбрана. Я вперше брала у такому участь. Мені дуже сподобалось, якщо буде можливість, я ще раз себе спробую. Супроводжує 15-річного Артура Ярему 63-річна учасниця єднання поколінь Майя Черних. Вирішили прийти, допомогти цим діткам, підтримати їх. Емоції це неможливо передати, це наскільки діти переживали, а ми переживали ще більше, напевно, за них. Ну, діти чудові. Мені з Артуром було дуже комфортно, він дуже розумний хлопець, дуже послушний такий, дуже хороший хлопчик. Я дуже рада, що я з ним познайомилася. Так мені сподобалось, все круто, я задоволений всім, мені сподобалось дуже. У мене було, чесно сказати, два стилі, це вечірній і такий простий. 70-річний тернополян Ігор Моткалюк більше року відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь». Вирішив долучитись до показу мод. Супроводжує 14-річну Ольгу Яремчук. Дуже розумна дівчинка. Така моди показувала, дуже все розуміє, щаслива, радісна. І я радий, що я сам прилучився і наша організація «Єднання поколінь» прилучилася до цієї чудової акції. Участь в показі прийняли учні віком від 12 до 17 років і моделі від єднання поколінь – це від 55 до 85 років. Показ мод тривав одну годину. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.